Новини «Час пік» в ефірі. Вітаю! У студії Наталія Азаренкова. Далі про важливе на Закарпатті першого робочого дня тижня. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита зустрівся з військовими на Донеччині. Він привіз бійцям 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону спеціальні прилади нічного бачення, які вкрай потрібні для виконання бойових завдань, та котрі, на жаль, дуже дефіцитні. За словами Віктора Микити, на прилади чекали майже місяць, і нарешті вдалося передати їх хлопцям. Також очільник ОВА поділився враженнями від зустрічі та в цілому зазначив, вкрай важливо побачити хлопців, підтримати їх та нагадати, що ми разом кожного дня із родинами чекаємо на них вдома. Від усіх закарпатців переказав щирі вітання і слова вдячності за героїчну боротьбу проти окупантів. Зауважу, що Віктор Микита поїхав на передову у свій день народження. До прикарпатських рятувальників надійшло повідомлення від закарпатських колег про те, що до них звернувся 29-річний чоловік та повідомив. Він разом з колегою, обоє жителі Вінницької області, під час походу в гірській місцевості, перебуваючи поблизу озера Несамовити, через ускладнення погодних умов втратили орієнтир та заблукали. Після чого зв'язок за номером телефону заявника зник. До пошуково-рятувальних робіт від головного управління ДСНС в області залучили 25 чоловік, 4 одиниці техніки, в тому числі і квадрокоптер. Як стало відомо в управлінні ДСНС, туристи самостійно зійшли до села Луги в Закарпатській області. У горах Рахівщини рятували заблукалого сноубордиста. До служби порятунку звернулася його дівчина, яка й повідомила. Хлопець заблукав на території гірськолижного комплексу «Драгобрат». Як з'ясувалося, турист зі Львова 97-го року народження катався на сноуборді в районі гори Стіг, але з'їхав з траси. Через туман та сильний снігопад він не зміг зорієнтуватися на місцевості і потребував допомоги. Рятували молодого чоловіка спільно надзвичайники Рахівської групи та двоє волонтерів на сноубайках. Більше 2 годин знадобилося, аби відшукати сноубордиста. На Тячівщині поліція викрила групу зловмисників, які вночі обкрадали торгові центри в районі. До поліції впродовж кількох днів надійшло 2 заявки про нічні крадіжки з магазинів в СМТ Тересва. В першому випадку з місцевого торгового центру зникла комп'ютерна техніка та велосипед. В іншому невідомі винесли 20 нових смартфонів, телефони, які місцеві мешканці здали в ремонт, та фотоапарат. Оперативники опрацювали відео з камер спостереження поблизу та опитали ймовірних свідків. Зрештою, правоохоронці встановили всіх причетних до вчинення цих злочинів. Ними виявилися місцеві мешканці віком від 19 до 25 років. Усі вони вже раніше судимі за подібні злочини. Український стяг з фронту для школярів Ужгорода. Оперативне командування «Захід», до складу якого входять і закарпатці, передало учням Ужгородського наукового ліцею український стяг з підписом командувача. Військовослужбовці, які боронять країну на передовій, таким чином хочуть висловити вдячність за підтримку та підняти патріотичний дух молоді, заради якої вони і борються з окупантом. Ужгородський науковий ліцей став першим закладом, який отримав стяг, у черзі ще 3 школи. Іршави, Берегова та Хуста. Із передової до навчального закладу Ужгорода. Учні Ужгородського наукового ліцею отримали український стяг від наших захисників. Передало його з фронту оперативне командування «Захід», в складі якого чимало закарпатців. Подарували український прапор, аби підтримати тих, хто чекає на них удома, допомагає ЗСУ та вірить у нашу перемогу. Я приїхав з Луганської області, з окупованої території, де відбувалися бойові дії, саме бойові дії. Я вважаю, що це дуже важливо зараз, є нагальна потреба в таких заходах патріотичних, тому що деякі люди не усвідомлюють досі, що в Україні війна, хоч на Закарпатті не прилітають ракети, як у Києві або Дніпро. Та все ж люди мають розуміти, що нам потрібно підтримувати Збройні Сили України, там в різні благодійні фонди передавати кошти там і так далі. От. І тому в різних школах потрібно проводити ці такі патріотичні заходи, щоб люди просто розуміли, що в країні війна. До Закарпатської області завітав представник оперативного командування «Захід» від відділу цивільно-військового співробітництва з метою проведення
популяризації і популяризації військової служби, також на патріотичного налаштування молоді та такої символічної акції передачі прапора України, підписаного особисто командувачем оперативного командування «Захід», який на сьогоднішній день знаходиться на передовій також, от, для того, щоб наша молодь не забувала про подвиг, на який зараз ідуть українські військовослужбовці. Серед присутніх на урочистому заході – директорка департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА Мар'яна Марусинець. За її словами, нині вкрай важливо ділитися з дітьми подіями, які відбуваються на передовій, та піднімати патріотичний дух. Прийнято обласною військовою адміністрацією і обласною радою на сесії програма, яку розробили патріотичного виховання. І, власне, там йде дуже багато заходів патріотичного такого спрямування. Ну, і ми до цього часу працювали над цією, але зараз вона буде підсилена, тому що низка заходів буде спрямована саме на виховання патріотизму. Є концепція національно-патріотичного виховання, не тільки патріотичне виховання, але буде саме в контексті національного виховання, національної ідентичності, національної свободи, національної свідомості. Оце саме важливі такі основні реперні точки, які ми маємо сформувати у нашої молоді. Тому що молодь росла, вона не на картинках, десь в фільмах і так далі, вона тільки бачила, що таке війна. Але вона не прониклася, настільки не відрефлексувала, що таке війна, ціна війни, ціна жертв, які лягають. І ще скільки поляже за нашу свободу, за нашу незалежність. І учні мають це зрозуміти. Представники Закарпаття на знак вдячності військовим передадуть видання «У війни не дитяче обличчя», до якого увійшли роботи юних талановитих закарпатців, переможців обласного конкурсу творчих робіт «Захисники України. Історія та сьогодення». А подібні заходи невдовзі проведуть у закладах освіти Іршави, Берегова та Хуста. Президент Австрії Олександр ван дер Белен під час робочого візиту на Закарпаття відвідав медичний центр Товариства Червоного Хреста. Тут місцеві жителі, внутрішньопереміщені особи можуть безкоштовно зробити обстеження. У свою чергу медики мають змогу надати психологічну консультацію, провести лабораторні та інструментальні дослідження, призначити лікування і безоплатно видати ліки. За словами заступника голови ОВА Мирослава Білецького, який супроводжував високого гостя під час візиту, центр вдалося відкрити ще влітку минулого року за співпраці, зокрема, із австрійськими донорами. За півроку роботи за допомогою сюди звернулося більше 6 000 осіб. Пожежа в будинку на Берегівщині. У селі Боржава займання охопило одноповерховий будинок на вулиці Кошута. Про загорання повідомив чоловік власниці оселі, який знаходився один вдома. Він розповів, що розпалив піч, а через деякий час почув дивні звуки з горища. Як виявилося, це горіло дерев'яне перекриття біля димаря. Спільними зусиллями пожежників та добровольців вдалося ліквідувати загорання. Вогонь знищив перекриття та крівлю, а також частину домашнього майна. Безкоштовне підключення та рік без абонплати. У Мукачівському дитячому будинку-інтернаті з'явився високошвидкісний інтернет від компанії «ДВС-САД». До цього у закладі були перебої з інтернетом, тож тут шукали альтернативу. Погодився допомогти власник компанії «ДВС-САД» В'ячеслав Шутко, який забезпечив безкоштовне підключення та надав необхідне обладнання, а також разом з керівником закладу Віталієм Якимчуком підписав меморандум про співпрацю. Останні кілька років у Мукачівському будинку-інтернаті не гаразди з інтернетом. Це одразу позначилося на навчальному процесі та його організації. Відтак, новий керівник Віталій Якимчук, який очолив дитячий будинок-інтернат близько місяця тому, обрав для установи нового інтернет-провайдера – компанію ДВС-САД, керівнику якої він надіслав відповідне звернення про допомогу. Я звернувся до генерального директора фірми ДВС-САД з метою, щоб він допоміг нам завести інтернет в нашу школу. Чуйна людина. Я дуже приємно вражений, приємно шокований від того, що підприємець, генеральний директор, пішов до нас на зустріч, значить, все обладнання, кабеля, робоча сила оплатили і встановили.
Тепер більше сотні вихованців отримали безперебійний доступ до високошвидкісного інтернету. Віталій Якимчук і директор компанії ДВСАТ підписали меморандум про співпрацю, завдяки якому заклад, окрім безкоштовного підключення, отримав рік користування інтернетом без абонплати. Компанія вже опікується такими схожими закладами не перший раз. Ми вже і опікувалися волонтерськими хабами, і опікувалися іншими школами та організаціями. Наша організація сьогодні провела у цьому закладі інтернет оптичний. У них була проблема з цим інтернетом, з попереднім провайдером. Також ми зробили розводку по корпусам. Встановили обладнання оптичне, встановили роутера потужні для того, щоб і діти, і життєдіяльність цього закладу могли існувати і гарно працювати. Також я як подарунок вирішив, бо зараз на складний час у державі, на складний час у таких закладах фінансування не завжди хватає для цих речей. Ми вирішили нашим підприємствам подарувати на цей календарний рік безкоштовний інтернет як користувачі. Варто відзначити, що і зі світлом тут проблем не виникатиме. Адже завдяки напрацюванням директора дитячого будинку майже місяць тому інтернат отримав цілодобове постачання електроенергії та ще й потужний генератор. Тож проблеми з доступом до інтернету тут, сподіваються, не виникнуть, а вихованці зможуть краще навчатися та розвиватися. Близько 30 тисяч пачок сигарет без марок акцизного збору виявили у Закарпатській області. За місцями проживання фігурантів справи в межах Рахівського району правоохоронці провели декілька обшуків. В результаті було виявлено 57 ящиків тютюнових виробів, більшість яких безакцизні. Зловмисники планували незаконно перемістити сигарети через державний кордон. Наразі слідчі дії тривають, а кільком учасникам злочинних угрупувань вже вручені повістки. Попрацювати з металошукачем, спробувати себе в ролі піротехніка, загасити пожежу як вогнеборці та навчитися зав'язувати альпіністський вузол. Все це і не тільки відомо дітлахам, які відвідують клас безпеки «Вогник». Відчути себе рятувальником тут мають змогу не тільки місцеві дітки Ужгорода, а й ті, що вимушено сюди переїхали. Занять один раз чи двічі на тиждень вже замало. Охочих дітей вистачає на кожен день. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Надівати маски на швидкість – це як, ну, перегони. Ну, мені це подобається. Може, з першого разу получитися, якщо старатися. Як поводити себе у небезпечних ситуаціях на воді і не тільки навчали малечу на занятті класу безпеки «Вогник». Тренування тут моделювали різні надзвичайні обставини. Зокрема, і якщо трапилася пожежа в їхній оселі, або вони просто побачили дим. І забули, і застули, так? І там стався набиратися дим. Пожежа, так? Ви знаєте, що треба робити, коли дим в квартирі? І що ще треба робити? Виключати тряпку, відкрити носа і вийти безпечно з будинку. А як вийти? Ви знаєте, що дим він іде вверху. Тут кожен зміг спробувати себе у ролі супергероя-рятувальника, який долає лихо. Готова? Не молодець. Рука пожежний за ствол і відкривай. І ніби заливаєш то все водичкою. Мені дуже сподобалось, все дуже реалістично, як насправді. Мені дуже сподобалось, як ми зараз тушимо пожежу. І коли за труби спускалась я, тоді це, ну, зі сторони не страшно, а як вже твоя черга, це дуже страшно. Робота рятувальників не обмежується виключно ліквідацією пожеж, як звикли вважати дітки. Тож інструктори класу «Вогник» розширюють коло пізнання дітвори. Я знайомлю діток із іншими моїми колегами. Це гірські рятувальники, водолази, піротехніки, що є зараз дуже актуальним, мінобезпека дітей. Також знайомлю їх із фахівцями групи хімічного, біологічного і радіаційного захисту, ну і, власне, наші вогнеборці.
Серед інших вправ дітей вчили і зав'язувати вузли, що їм може знадобитися навіть у буденному житті. Виявляється, що звичайне зав'язування шнурівки має назву «прямий альпіністський вузол». Важко. Чому важко? Я не могла. Я не знала, як обмотати. Я допомагаю своїй подрузі зав'язати вісьмірку. А в тебе вже виходить шнурівка? Да, в мене вже вийшло. Сьогодні тут займалися дві групи по 22 дитини віком від 8 до 11 років. Тут навчалися не лише місцеві дітлахи, а й ті, хто вимушено переїхав на Закарпаття. Виникла ідея організувати таку інтерактивну гру інтеграційну для дітей місцевих з дітками, які вимушені були приїхати сюди, і таким самим чином не лише їх порадувати, не лише навчити правил безпеки під час війни, а також і в побутових умовах, а також дати можливість цим дітям інтегрувати між собою. Заняття триває до півтори години, а наприкінці отримують не лише корисні, а й смачні подарунки. Це вже 8-ма зустріч та 16-та група дітей. Інструктори зізнаються, проводити такі заняття 1-2 рази на тиждень вже не актуально. Діти просять щодень, а відмовити їм просто неможливо. Спортсмен із Закарпаття здобув бронзу на чемпіонаті України по самбо. З 3 по 5 лютого у Львові проходив чемпіонат України по самбо серед чоловіків та жінок. На них мешканець Ужгорода Ястринський Олександр став бронзовим призером у ваговій категорії до 53 кілограмів. Також він виконав норматив майстра спорту України. Вітаємо спортсмена! 80 тисяч гривень зібрав благодійний забіг «Зігрій героя у хусті». Усі зібрані кошти спрямують на придбання рукавичок, шапок та бафів для військових, зігріти наших захисників, а також отримати самим яскраві емоції зібралися 350 дітей та дорослих. Дистанції долали на 1 кілометр та 400 метрів. Зігрівали учасники забігу себе і наших бійців. У Хусті відбувся благодійний забіг «Зігрій героя». Назва не випадкова, адже тут збирали кошти на теплі речі для військових. Близько 350 учасників, як дітей, так і дорослих, долали дистанції у 400 метрів та 1 кілометр. Людям тепер потрібна допомога і добро вертається. Потрібно допомагати людям. Вітер дув і було досить холодно, але головне не перший, а участь сама. І я просто бігла і розуміла, що навіть якщо не виграю, то все рівно я буду задоволена, що прийняли участь, і це буде залишитися в мене в пам'яті. Я дуже задоволена, що я прийняла у такому благодійному участь, у такому благодійному марафоні. А чому ти вирішила прийняти? Бо я хотіла допомогти нашим героям України. Ми зараз маємо цю всю можливість лише із-за наших Збройних сил. Ми маємо можливість тренуватися, жити тут спокійно. Так, ці всі нюанси, як повітряні тривоги, це все так насторожує. Але ми дякуємо нашим Збройним силам, тому що дуже багато чого роблять вони для нас. Не готувалися, але завдяки того, що в мене є ще й син у ЗСУ, то я мушу. Чи мені холодно, чи мені не холодно. Насправді у Хусті досить популярні такі напівмарафони. Цього разу забіг проходив не заради перемоги, а самої участі та збору донатів. Автором та натхненником заходу, власне, був голова громадської організації «Іран Клаб» Василь Цогла. Постійно формуються нові батальйони, і забезпечити ми їх, звісно, всіх не можемо, але по можливості, як можемо, так долучаємося. Мета зараз наша полягає, щоб в першу чергу, які є потреби у наших захисників, їх задовільнити. Тобто це теплий одяг, бафи, рукавички, шапочки. Цей захід поєднав спорт та благодійність. Попри це, спершу сама ідея такого забігу викликала бурхливе обговорення.
Були сторонники, були і не сторонники цього забігу. Ну, по-перше, кажуть, температура висока, дітки померзнуть, дорослі. Але я вважаю, що такий захід, як сьогодні відбувається в нашій громаді, в нашому місті, потрібно і необхідно робити. Насамперед, ми хотіли показати нашим діткам, нашим батькам, що спорт – це дуже важливо у житті кожної людини. І цей захід дуже корисний і для здоров'я, і для виховання нашої молоді, наших маленьких дітей. Багато учасників серед дітей є ті, хто має батьків, які зараз на передовій безпосередньо захищають нашу державу від ворога. Тому, в принципі, ми поєднали і приємне, і корисне. Зачепили категорію дитячу, для них це дуже цінно. На заході вдалося зібрати 80 тисяч гривень, а всі учасники забігу на завершення отримали відзнаки та смачні подарунки. Це було останнє повідомлення випуску. Більше новин на нашому сайті. Дякуємо за увагу і до зустрічі!